То пташечка бідолаха, ледь не вмер від образи. Губами ворушить, а сказати нічого не може. Злякався навіть, що в нього дах поїхав. По секрету додам, начальник наші дня в Чорнобилі не був, а посвідчення давно поміняв, ходить героєм, усі знають і мовчать. Отож ішов додому наш невдаха патріот і ледве не плакав. А перед ранком, не спавши ніч, вийшов на балкон, подивився на смугу неба, на сході криваву, і розкинув руки, полетів зі свого 13-го поверху. А жив у будинку, що якраз супроти мін Чорнобиля колишнього. То казав мені у реанімації, що як летів у стигнуту вивіску золотими літерами на фасаді зроблену, зирнути, і ніби здалося йому, що прочитав «Міністерство захисту від населення». Отака біда пташиці з головою. А дурень він і в тому, що з 13-го падав і не розбився на смерть. Там дерева були, затримали його, обдерся увесь. Ну і хребет, ребра поламав. Тепер уже ніколи не встане. І в Чорнобиль свій не поїде. Там таких, як він, патріотів, хоч греблю гати. Аби не вони, я би це й не просторікував. Та який птах, така й пісня. Кінооператору Олександру Ковалю з вдячністю. Не лякай мене, крихітко. Це ж треба так мучити рідню. Сил уже немає на ті вибрики старечі. То їй мій зять, ніщо та й ледащо, то моя дочка котиться в прірву, то з дому нічліжку зробили, бо, бачите, в молодих час від часу друзі ночують, а в тебе не ночували. Усім по війні притулок давала, та не на день, а на роки. А це вже сьогодні нове, хоч сій, хоч падай, вичитує мені. Самі діти мої, значить, шпроти їли, банку порожню бачила, а її не почастували. І ти, каже мені, така, як вони, усі ви егоїсти, бо на всьому готовому росли. Ми й голод, і війну знали, і останньою крихтою з людьми ділилися, а ви тільки й знаєте гуляти та незалежність святкувати. О, такої. А яка гульня моя на хлібзаводі, подумайте. Увесь вік коло тіста буває, що з нічної приходжу, а дочка мені в тебе тісто за вухом. І все те саме, що не день. Інші жінки парфумами пахнуть, а я, здається, до кінчика волосини хлібом самим. Ну, а діти як діти. В когось, може, кращі, в когось гірші. Та вже які не є, мої рідні. Наталка, як посваряться з бабою, плаче, а раз було за голову схопилася і кричить на мене, «Навіщо ти мене народила?» То я так і сіла, ніби вона мені в серце голку загнала. А навіщо народжувала? Звісно ж, для щастя, не для мук та колотнечі житейської. Та як ти сама щасливою бути не вмієш, то хто тобі зарадить? Вчися, бо я сама весь вік вчуся, а можливо такою ж незалежною від вас усіх і помру. І найбільш нещасна, що вас, дурних, щастю радості не навчила. Дочка моя в медтехнікумі науку пройшла, грамотна. І зять наче при ділі, а спокою нема в домі. Війна і терзання самі. У мене вже голова от тої війни пухне, як опара. Усі неврастеніками стали за тими розборками, а я найбільш винна. Хоч і вдома нема невістки, то он плахта висить. Ну, винна. Бо дітей, виходить, не так виховала. Чоловікові пити даю. А як він без роботи вже другий рік? Це можна зрозуміти, що у нього в душі коїться. Спасибі й так, що не повісився, руки на себе не наклав. А діти, тяжко їм крутитися, боротися за себе, тягтися за тими, хто більш везучий. Хіба оце нове життя таке просте, як колись? Тилу в них нема, батьки самі ледь вживають. То щастя, що мене поки що хлібозавод годує. А якби ще й ми з татом на їхній шиї, та болячки наші, та старість. Я так думаю, від тісноти і злидні усі наші біди. Було б де жити молодим, і злагода не забарилася б. Чи ні? Старість не поважають. Та старість вона різна буває. В когось мудра, а в кого непримиренна, войовнича. А що годити не вміють? Спробуй догоди, яким кожне слово поперек горла, втручанням у їхнє особисте життя, здається. Та й правда, скажи, що не так, огризаються, хай Бог милує.
Коли мати помирала, наказувала: «Гляди мені, Галю, сестру свою тобі в спадок лишаю. Одна моя зосталася рідна кров, то хай Шура з вами живе. Забери її з зони, бо я місце звільняю. Доглянеш її по-людськи і поховаєш, як час прийде коло мене». «Ну, а я хіба що? Рідна тітка своя, нехай живе. Не в Копачах же їй жити під Чорнобилем. Від них же й сліду, певне, вже нема. Забрала бабу Шуру з-під Білої церкви, а там переселенцям кілька будинків збудували. Та би як вийшло. Один будинок на 2-3 сім'ї. А в кожної ж своє пекло і рай свої. Як їх на чужі плечі спихати? Хіба воно чуже зрозуміє? Ні, бо це все життя розказати». Раз були в неї моркву покрали, то вона підстерігла сусідського хлопця та прочухана йому. «А мати того шибай голови, візьми та й викажи Шурі, яка вона садистка. От тітка моя зачинилася на своїй половині і їсти перестала. Саму воду пила, щоб, значить, умерти і провчити отих сусідів нелюдів. То в неї за той час голодовки ще й чесник повиривали. Добре, що якраз я приїхала та забрала тітку в Київ. А то не знати, чим би та сварка скінчилася. Може б, і до кровопролиття дійшло б. Сказано, старе як мале. Слово не так мовиш, ображається. Я тебе знати не хочу, ти мені не родичка. Та ще взяла моду казати: чужі мені рідніші, бо по-людськи ставляться. Ну що ти вдієш? Рідніші, то й рідніші. Тільки така вона вари вода, що й нищується, коли грім ударить. Якось завелася була з моїм зятем за баночку його, яка йому на щось була потрібна. А може, і зять завівся перший, бо той теж хороший. Поділася, твоя цяцька ненароком викинули, то ти ж мужчина. Промовч. Та де там? Аж іскри, бо Бог полетіли, чиста тобі хай дешева сім'я. Стара затялася, я не брала, а молодий не брешіть, нікого крім вас не було в кухні. І трусяться обоє звідчаї, ледь не вмирають, а тітка моя, правду кажучи, звикла порядок на свій лад наводити. Хоче, як краще виходить, як завжди. Сміх і сльози. Тут людей убивають серед білого дня, дітям вмираючим ліки ні за що купити, а вони за баночку воюють. Дочки мені страх, як шкода. Знаю, чого Шура хоче від мене, аби і я у ту війну встряла і щоб стояла за Шуру на смерть. Хоче поламати отой мій нейтралітет, який я взяла собі за правило у стосунках із зятем. А в мене, повірте, люди добрі, їй Богу, вже нерви, як січка. Душа бідою спалена, чоловік не висихає. Ніяке кодування йому не помогло. Батько на той світ одійшов, тяжко хворів, хата наша в Чорнобилі пропала, геть і зрівнялась з землею. Та й у мами вдача була не мед, видно, воно сімейне, вони зі Шурою близнючки. І що мені робити? Як я всіх їх однаково люблю. Та оце в понеділок якраз, після чергової сварки їхньої, приходжу з роботи, йду і думаю, на яку ж ногу стати. Приходжу, а тітки нема. Я до Толіка. Толік – це мій зять. Де баба Шура? Не знаю, каже, десь пішла, не доповідала. Так мені в животі й похололо. А вже вечір. Де ж це вона пішла, як вона лиш раз на місяць з дому за своєю пенсією виходить? І ні записки тобі, нічогісінько. Почекала години за три, місця собі не знаходила, почала в міліцію та по лікарнях надзвонювати. На ранок мені на зміну, а Шури нема. Ніч не спала, прийшла до директора хлібзаводу. Так, кажу, й так, дайте відпустку за свій рахунок, поїду тітку шукати. Куди ж ти поїдеш, він мені? Зима ще, дороги позамітало. У зону, кажу, куди ж іще? Більше в неї ніде нікого немає. А це мені зранку Наталка, моя дочка, підказала. Жалко її мене стало. Пам'ятаєш, баба Шура щось про подругу Мотю говорила, матір учительки, яка в зону вернулася і там прекрасно собі в своїй хаті живе. Ще як поза той раз сварилися, грозилася тоді, що до неї поїде помирати. Мене як окропом обпекло. Звісно, треба ту Мотю шукати. Та де ж вона корінь пустила, хто зна, у зоні вже сотні самоселів, а Шура села не називала. Доведеться хіба всю 30-кілометрову об'їздити. Аби по прямій, воно й пішки можна, а так. І прізвища твої Моті не знаю.
Як бермудському трикутнику тітка завіялася. Шукай тепер вітра в полі. А провина очі коле, буду шукати. У досвіта на ноги схопилася, дітям млинців на сніданок насмажила, та й собі в дорогу не зайве. Записку лишила на талці. Я ж не Шура, хай не хвилюється. Та оце й їду світ за очі. Дорогу цю вже як свої 5 пальців знаю. Можу з заплющеними очима сказати, де яка хата завалюється, де люди господарі бувають, а де самі мародери нелюди. Оце їду й думаю, не про зону нашу, смерть умічену, а, звісно, про Шуру. І чого їй, Господи, не вистачає? Кімната своя, тепло, чистенько, калачики цвітуть на підвіконнях, і хліб свіжий завжди. А воно, видно, самотність допікає, ні до кого старі слова мовити. То вийди у двір, ти не одна така, з людьми попалакай. Її ноги болять, з хати виходити не хоче, бо я ж тоді навіщо? Молоді своїм життям живуть. Баби, мові, не помічають кривдної, ще й як. Та їм бабині просторікування, що ті бджоли у вухах. Черстві стали діти, як той сухар торішній. Серце моє цим крається, а перемістити їх з іншого тіста вже не годна. Шура ж, хоч умри, заповзялася перемісити. Як почне свою правду їм виказувати, і коваль язика на замок не замкне. Хоче свої старість та розум до їхньої оглашенної молодості доточити. Та де ж це таке чувано? Діти, що сиди пручаються, аж верещать. Де там їм у власну старість заглядати? Думають, може, вони й не доживуть до тих 80. Або не такими, як Шура. І різки не допоможуть. Забігла б на край світу від цих війн їхніх. Бо в які очі не гляну, кожні кричать, димлять від болю. Ти винна. І не згладілася я від КПП у Чорнобиль дісталася. Тепер знайомого водія Юрка знайти б, щоб десь про мою ночівлю домовився, та комусь у попутниці по зоні набитися. Видно, Бог мені в поміч, що Юрко вже за годину звів мене з людьми, які в зоні кіно зніматимуть. Та якими? Ще й жінка молода поміж них, така проста, привітна, каже, не треба вам по гуртожитках проситися, в мене покої панські, 2 кімнати в готелі. Колись урядовим був. То в одній ночуватимете. Я з такої дивини та радості усі млинці Юркові віддала. Мати його Люда в мене в учениках на заводі працювала, свої люди, майже рідня. А в свою удачу вже й повірити боязко. Невезуча я взагалі, а тут одразу коло таких людей опинилася. І вони мою біду взяли і почули. Одне тільки спокою не дає. Чи пощастить за тиждень хоч слід Шурин знайти? Чи не дурна затія оця моя березнева відпустка у зоні? Діти там за батьком не доглянуть як слід. Вони самі по собі. Коли б бува знову не запив? Адже від туги й глупоти ліків немає. Це точно. Світлана, так мою покровительку звати, уже й про харчування моє з кимось домовилася, втішає мене, що баба не голка, не пропаде. Як з ними разом не знайду, то з кимсь іншим. Оце й лякає мене. Думаю, втішила. Не щодня ж по всій 30-кілометровій зоні кіно знімають чи хліб возять. Краще б я з хлібом поїхала, то й у кожен куточок загляне. Без хліба ніде життя нема. Так до хліба ж Юрко казав ще 5 днів. І як ті горопахи черстви їдять? Чи не гіркий він їм? Чи не голодно там? Перший день проїхали 3 села, а тоді стали під розсохами в лісі кладовище знімати. Довго знімали, а я місця собі не знаходжу, скільки тої відпустки, час же мій летить. Вони діло своє роблять. А мені що робити? Здається, пішки б швидше всю зону обійшла. Оператор так чогось довго з цією камерою марудиться. А я собі уявляю, скільки буханців хліба досі б на заводі спекли. Важка в них робота. У такого, як мій зять, і терпець би давно урвався. Я собі й гадки не мала, що отако півдня можна за якимсь одним кінокадром полювати. Оцей Шура, як я тут світом нудить без діла, мабуть, і їй так само здається, що всі при ділі, а вона зайва. Того й злостивиться на всіх. Правду кажуть, з
старість, не радість. А Світлана, немов думки мої, досаду мою прочитала. Тут таки роботу і мені знайшла. Давай, каже, стилу, щоб слідів на снігу не робити, пошукаємо для хлопців підходящу натуру. Натура, ну, це, як я зрозуміла, картинка така з цікавинкою на природі, щоб глядач, значить, мав над чим подумати. Ото й полізли ми по коліна в снігу на пагорб, та й ходимо між могилками, де сонце протале не надихало, роздивляємося. Ліс тут минулої весни видно горів, то дерева на огорожі попадали, пам'ятники поруйнували, хрести погнули, по стовбурах обгорілих видно навіть, звідки вітер з вогнем ішов, геть із дитячих могилок не пожалів. Все полум'я пожерло. Це ж, мабуть, люди на Пасху до родичів на гробки приїжджали. Хто свічку поминальну залишив, чи цигарку кинув. Коли ж підходимо на цьому пожарищі, де й коріння кричить, вирване з землі до одної могилки, з хрестом та рушником на нім. Недавня, може, з рік цьому похованню, а могила, мов, заворожена. Ніби делинки на ній не зачеплено пожежею. Довкола пожарище, а ця, мов, писанка на нім. Схоже, що вогонь, як ішов, просіку собі випалював, та як вкопаний спинився перед оцим хрестом. Далі вже двома рукавами обтік могилу і доруйнував усе, що під крила лягло. «Ви в Бога вірите?» – питає мене Світлана. «Ну, так, щоб у церкву ходити весь час, то ні, кажу, а для себе – собі». Сама ж думаю при цьому. От якби мої діти і Шура, хоч так, як я, вірували та Бога в серці мали, хіба ж би до такої дурної хатньої війни у них дійшло? А то на всеночну ходять, крашанки святять, постують, а в душах гріх, злоба і непрощення. Так, наче не рідні. Добра одне одному не бажають, кожен хоче над другим верх брати. Ну, хоч вірте, хоч ні, а ця могила, що її вогонь обійшов – поховання матушки, дружини отця священника тутешнього. От тобі, Галю, і думай над натурою. Продираємося повз корчі обгорілі вниз на дорогу, а мені оте, хоч вірте, хоч ні, з думки не йде. Аж лячно стало за свою душу грішну та за дітей непримиренних, непоступливих. Бо Шурі вже хіба Бог суддя, а їм же ще не пізно. І голова у мене, не тільки душа, від тих думок розболілася. Ходжу по дорозі, кілометр від камери, кілометр назад. Ходжу між коминами й трубами обгорілими. Ноги заледеніли в мокрих чоботях, то гріється так. І тільки вітер верховий та зрідка дятлів чути в соснах високих. Думаю, свої думки невеселі. Печі недоруйновані, оце й все, що від колись. Діти не знали, а ти ж випила лишенька свого було на віку, і ще й не під завісу. Що нам казали? Мирний атом. В кожну хату казали. Ось тобі прийшла біда в кожну хату. Попрацювали на комунізм. Зона випалених надій. Не розмовлялася сама з собою. Нарешті гукають мене їхати далі. Сосни на прощання кивають верхами, кладовище на пагорбі обгорілими хрестами – востаннє нам в очі заглядає, може, запам'ятовує. Біжу чимдуж до автобуса, думаю, вже ближче до Шури. Тіткою я її тільки для людей називаю, а так з дитинства звикла за мамою Шура та Шура. Їдемо. Я коло Світлани спереду сиджу, режисер теж спереду за водієм зразу, а оператора біля техніки своєї, як приклеєні. Світлана хоч і в зоні, кому ми тут треба? Зранку очі підводить синім і вії фарбує. Я було спитала, навіщо? Вона ж без косметики зовсім молоденька. То вона лише гмикнула, і чи то жартома, чи то всерйоз каже мені. А коли не нафарбуюся, то мені здається, наче я гола. Дорога біжить, і думки мої одна одну обганяють. Дивлюсь на супутницю і думаю, ай справді, зранку з просоння вона, мов, дівчинка недоспана, і губи такі закопилені, як у моєї Наталки. А зараз сидить поруч якась напружена, споважніла і погляд, гострий чи що. Віддалік з лісу вийшов лось і поніс свої роги просто перед автобусом, ані трохи не лякаючись. Наш водій ледве встиг загальмувати. А через десяток метрів на узбіччі стоїть, голосує парубок у куфайці.
Водій питає дозволу режисера, спиняється, бере пасажира. Але той в автобус не проходить, хоч і місця є вільні, став біля дверей, тільки ногу одну поставив на східцях. Усіх наш швиденько очима оббіг, а у Світлану шнипився доволі нахабно, ще й око прискалив. Дивлюсь, вона в нього, розглядають одне одного, як експонати. Кіно й годі. Ну, молодих, правда, хоч куди, років під 30, не більше. Куфайка нова, кашкет з козирком лакованим. Де тільки такого і доп'яв, а на додачу величезний синій бланш під оком. Світлана на той бланш і задивилася. «Чого дивишся?» – реготнув пасажир і перегаром аж ударив. «Я комендант Луб'янки, а під оком це я бомжів ганяв. Розбиралися». «Розібралися», – каже моя сусідка. А він їй раптом з форсом таким: «Слухай, мене зараз молодиці нема, приходь, борщу мені навариш, а я тобі півстегна дам». Розвеселилися всі, не пропаде наша Світлана в зоні. А як в Луб'янку приїхали та двоє місцевих почали перед нею вихилясти робити, той оператор, хоч який мовчазний та суворий, кепкувати почав: «Може, тут вас і заставимо? Он успіх який». Вони за людьми зголодніли, за словом людським. Це Світлана тихо, сумно сказала, навіть не усміхнулася на жарт. Для них кожна нова душа подія, їх почути нікому. Так у мене серце й запекло, і Шуру нашу почути нікому, і в 33-му ніхто не чув, і в 43-му, а тепер хоч через піввіку вона цим людям всю себе виповість. Вони раді будуть, свіжа душа. Я Світлану слухаю і розумію, якби не вона, чоловіки ці зі мною тут не панькалися б. Як жінка жінку не почує, то й світ пустеля. У Луб'янці посеред села оператори знімали для фільму «Хрест», що його люди встановили, як ще Перша світова почалася. Прийшла революція, совіти той хрест ліквідували як клас. А в 41-му луб'янці знову його на місце, щоб, значить, було на що за убієнних молитися. І щоб село і всіх живих сохранив. Коли ж у 45-му влада знову тому хресту дала відставку. Аж оце тепер, як Чорнобиль зірвався, ну, реактор той, хтось із поверненців на тому самому місці хрест знову копав. Уже видно, той хрест вік стоятиме, оточений від усього безпечного світу колючим дротом зони. Тепер він уже нікому не заважає. Було село, стала могила. А на могилах хрестам і місце хай собі стоїть. От тільки нікому буде по ньому історію вчити. Це режисер розказав нам ще її в автобусі, а щойно автобус наш спинився серед Майдану, звідкись, ми з-під землі почав один по одному народ збиратися. Зійшлося аж семеро. Цілий мітинг, як на тутешню безлюдність. «Село відселене», – казав нам супровідник з Чорнобиля, «а люди повертаються, хоч ти їм кажи що. Без світла, без хліба, молока, влітку ще завозять їм харчі, а зимою то буває через раз, через два. Та зате, кажуть вони, в рідних хатах хазяями вік доживати. Це не десь там у приймах незваними гостями. Вдома, кажуть, і стіни помагають». Світлана вже довго випитувала про життя луб'янське якусь сухопару чи порненьку молодицю в маленьких круглих окулярах. У Києві, мабуть, ще од революції таких не носять. Тоді взяла мене під руку, прошепотіла скоробокою: «Походимо швиденько по порожніх хатах, поки хлопці зі зйомкою впораються. Йдемо в гості, нас запрошено. Про щось порадити жінка хоче». Хати покинуті, були серед... Це війна, так війна. У кіно бачила, але щоб так навіч, самі тут стояти, рукою торкатися. Ящики з комодів повиривані наспіх. Страховки на худобу долі валяються, розор. Ганчір'я розкидане, як попало, куди не глянь. Може, мародери похазяйнували? А рамці, де під склом весь рід, залишений на призволяще, з фотокарток журиться за господарями. Одним ривком криво споротий ззаду картон. Якісь найдорожчі картки, видно, повиймали. А може, хотіли усіх вивезти, зі стіни зняли та забули на лежанці. Любій подрузі Олі на вічну пам'ять.
кирпате кучеряве сонечко з смішливими бісиками в очах. Бісики ще й гадки не мають про чорнобильське лихо, ще не евакуйовані. Тепер що ж їм лишилося в Луб'янці? Вічна пам'ять хіба що. Зібрати б хоч їхні образи докупи, цих аборигенів атомних резервацій. Це Світлана собі підніс бурмоче, а я хоч не все розумію та догадуюсь. Звісно, треба, щоб хтось зібрав. А ось і зошити учнівські. Світлана бере перший ліпший і показує мені. Твір на першій сторінці, наче з іншого життя. Образи комуністів у романі Олеся Гончара про пороносці. Кладе собі в сумку. Навіщо? Я мовчки за Світланою поспішаю, а вона все мов оком фотографує. Оце, каже, треба хлопцям показати, нехай знімуть. Я дивлюсь. Ну, красуня поліська, мов на іконі мальована, і молодий її, чи може й чоловік, так зі стіни в душу й дивляться. Та нас на Україні люди взагалі вродливі. От тільки ці такі сумні. Чи живі ще? Може, він якраз на атомній працював, як багато хто з місцевих. Десь я наче бачила це обличчя. По телевізору. Прошкуємо вглиб села. Ні душі. Тільки берези з грайкою стоять, мов дівчата на виданні. А село ж чистий рай, немов вся краса земна тут за людьми тужить. Підемо в отой двір, каже Світлана, і штовхає хвіртку, ніби вік тут у сусідах жила. З димаря в'ється димок. Такий собі міні-реактор пихкає. Господиня, ота, що в окулярах, жінка років 40, стоїть на порозі, до хати просить, а в хаті чепурненько прибрано, половики смугасті самоткані, хоч і не літо, а роззутися хочеться. Не треба роззуватися, в мене цих половиків з десяток, я ці однаково вже викидатиму. Ми з Світланою перезираємося. А з печі, дивлюсь, хазяїн вигляда. Молодший від жінки, рудий чоловічок. Нечесаний хто зна відколи з якоюсь посоловілою, беззубою усмішечкою. Ви погляньте, прошу, довідку цю, що йому дали. Дурний він зробився зовсім, заслаб на голову цієї радіації. То може порадити, як би йому інвалідність зробити, щоб без хабарів. Бо де у нас ті гроші? Мой не доживе до пенсії. Я ще тебе переживу, бо я молодий, дурна ти баба. Краще гости людей первачком, хай полікуються від радіації. Погомоніли хвилин з 10. Світлана поглядає на годинник, прощається. При хвірці молодиця вигукує нам навздогін. Це ви, бачу, до тітки моєї йдете. Більш на цьому кутку нікого немає. То ви їй не вірте, не дай Боже, вона вам наплете, намеле язиком, я її знаю. На цій вулиці хати ще міцні стоять, хіба що вікна майже скрізь хрест-навхрест позабивані. Порожньо, мов у сні страшному. Коли чуємо, півень співає. Та так, голосисто, що в цій тиші лунки аж у вухах задзвеніло. Ворота, що перед ними спинилися, мов у якої фортеці. Хвіртка зсередини, чи то замком, чи кілком зачинена. Світлана клямку раз та другий поторгала, почала кулаком гамселити. Нарешті на ганку з'явилася бабця років десь то за 70, в широких спідницях, фартусі та сіренькому піджачку, що його з плеча. Вона, на диво, швидко підтюпцем біжить до воріт, і аж приголошує радісно. «Гості, до нас!» «Гості, люди добрі, заходьте в хату. Там дід у мене. Діду, чуєш? Діду, гості до нас. Кажу, люди приїхали. Та з Києва ж. Ви ж самого Києва, так?» Господиня ледь не підтанцьовує, а ми роззираємося, трохи аж розгублені на таку радість. У сінях, в кухні усе заставлено дебелими мішками, ночвами, чавунами з вареною бараболею. Половики коло них аж злиплися від бруду, от землі чобіт. А на сволоку та в світлиці на ліжку ганчір'я, халатів, баєвих, кофт, мов у сільмазі. Гуманітарка, мабуть, думаю я. А що думає Світлана, Бог її знає. Може, вона потім думатиме, бо все квапиться побільше розпитати, наслухатися, надивитися, а мой надихатися на весь вік свій цим життям чи не життям чорнобильським. Робота її така, називається сценарист. Виходить так, що на все їй треба наче збоку дивитися, мов на виставу на сцені, і всі для неї дієві особи, і дідця, і півень, і коли б то й не ми з нею так само. Сидимо на покуті на лаві, хазяйка балакуча нас печеними яблуками вгощає. Американці глузує побоялися їсти, а Світлана все, що з діда витягти хоче. Жінка його каже, що він ще в громадянську воював.
чи у Першу світову? Щось я про своє думала, то не розчула. Бачу я, даремно вона розбивається коло нього. Погляд у старого вже якийсь скляний, наче він одною ногою вже на тому світі. За той край життя задивився. Як батько мій відходив, то в нього очі такі самі були. Більш відсутні царство йому небесне. Щось дід починає казати і тут же забуває. Цю війну з тією, що за його молодості була, геть переплутав. Вона вже для нього одне. Але про хрест Георгіївський, що ним його нагородили, ще за царя не забув. «Покажи їм», – каже бабі. Три слова сказав і замовк. Плаче. Чорними пучками сльози, як дитина, розмазує. Світлані, бачу, шкода його. Цукерок з сумки навиймала, діду в руки дає. «Він конфети любе», – показує бабця повний рот веселих зубів, сміється і забирає в свою жменю з дідових рук. «Загранични?» – питає Світлана. «Ні, наші львівські». «Наші солодощі! Солодші!» – схвально каже хазяйка, а тим часом змахує п'ятірнею дідову сльозу і гладить його по голові. «Не плач! Борщу поїси, тоді всі тобі віддам!» А до нас наче виправдовується. І їсти геть перестав. Це таке з ним приключилося після того, як моя племінниця з чоловіком його душили, – зітхає стара. «Як душили? За що?» – це ми дуетом. «Та за межу!» За що ж іще? Дід трохи більше собі виорав чистої землі, щоб конюшини для кози та корови насіяти. Їм воно ні до чого. Племінниця в мене леда що, та інвалід позору. Куди там їм корову тримати? І чоловіка має такого самого пришелепкуватого. Сама зла, як зінське щеня, і свого під'южує. Бачте, завитки на ту землю взяли. Та скоро всі в ній лежатимем. Он ні скільки гуляє. Хоч їж, хоч пельку набий, хоч і сю руками обніми, і головою об неї бийся. Ну, то значить, заліз на їхню земельку, така вже натура людська. Бери, бо чого воно пропадатиме. То вони удвох старого мого в леваді підловили, збили з ніг. Геж, вона йому на груди сіла і граблями душить, а своєму рудому кричить: «За ноги держи, бо не втримаю, дід мені руки зламає». А я, мов, почула щось лихе. З хліва от свиней вибігла з вилами. Дід мій уже харчить, то я в леваду зиркнула, він уже аж синій. І я отако з вилами в гною та на них. Баба сміється, аж закашлялася. Чкурнули, тільки замерехтіло, тепер вони мене бояться. Навіть як хліб привозять, то беремо вкради і мерщій до хати від радіації перваком лікуватися. А ви радіації хіба не боїтесь? Це вже я питаю, аби дати бабі передихнути. Стара сміється, а говорить до Світлани, мене ніби й не бачить. «Яка радіація? Срака там, звиняйте, а не радіація. Чуєте, Василівно, ви ж, видно, не вперше тут. Он, бачите, поруч нас яка кам'яниця. Ну, чисто тобі палац, 5 кімнат, а світлиця яка, а меблі там? В селі хіба такі? Продавщиця там жила, ну, по правді, і пожити не встигла, бо Чорнобиль, та тільки ніколи вона не вернеться. Бо дурно, боїться радіації. То приїжджайте влітку, будете тут, як на дачі жити. Я у вас дача. Отож, що нема. А тепер буде. Я й молочко вам носитиму, Василівно. Не бійтеся, що зона. Ви ж он яблука їсте, не побоялися, як ті американці. Хай продавщиця дурна боїться, а ви ж розумна. Будемо з вами про життя балакати. Ви в тому Києві он яка бліденька. А в нас і щічки рожеві нагуляєте. Правду кажу. Живіть скільки захочете. Ніхто вам не завадить. Так, діду? Дід, що здавалося заснув під її уркотіння, киває головою. А мені чогось раптом аж дивно стало. Світлана сива, хоч і молода, а дідусь чорнявий, як парубок. Отож, невгамонна бабця провадить далі. Бо ті, хто з евакуацією поїхали в Луб'янки, ще й молодші за нас, давно повмирали. А ми, бачите, живем. Все у нас є. І краса яка. І могилки ж тут. Вся рідня лежить недалечко. Увесь рід спочив. І ми там упокоїмось. Місця досить. Оце воно і є наше. Жити можна, аби ноги так не боліли. Кістки. А в діда ще й в голові шумить. Немає у вас ліків від голови? Та що ж, мені це його дуже 80 буде, а діду, то він і сам не знає скільки. Метрики нема. Одна в нас біда, що бездітні. Дід свою жінку і сина ще за Хрущова поховав, а я... Не родилися в мене діти,
хоч і до шептух, до ворожок ходила, і настоїв страв повипивала замолоду, ну точно з цілу Прип'ять, скільки там в ній води. То як ви з дідом одні хазяйнуєте, старі вже? Навіщо вам так надриватися, і корови, і бичок, і кабанчик? Кому воно все? Я тільки подумала, а Світлана вже питає. Одна в мене ця племінниця, і та, бачите, причмелена. Ну, мабуть, їй же й достанеться, кому ж іще. Або хоч і людям чужим. Нехай, це не за водою пускати. Та як весь свій вік робили от зорі до зорі, то й тепер щось робити треба, а як же? Без роботи тут і здуріти можна. Ну, м'ясо ми здаємо. Машина приїжджає з Іванкова чи з лісництва, забирає у нас. Та ви вже на годинник дивитесь, їхати вам пора. Ой, жаль же, це ж вроді одну минуту погостювали. Щось би вам на дорогу дати, може насіння гарбузового, чи яблучок печених. Возьмете, не погордуєте? Он у нас цілий мішок, нам вистачить. Дякую, хазяєчко, може й приїду, як Бог дасть. Ви тільки не хворійте, а чекати чекайте, як більш нема кого. Усміхається за двох Світлана, а очі сумні-сумні. З тим запрошенням і вузликом насіння гарбузового повертаємось на ночівлю в Чорнобиль. Хлопці, як вузлик побачили, тільки головами покрутили. Невже, мовляв, розжилися на харчі радіаційно забруднені, чи які трофеї з зони? В автобусі тихо, тільки шум мотора, всі наморені, куняють. Одна Світлана нервово на сінину за насіниною лускає. Якась рішуча мовчазна й ніби аж почорніла після гостину тих старих хазяїв. Навіть до мене словом не озветься. А мені та стара мою войовничу тітку нагадала. Теж тоскно стало на душі. Оператор Олександр Іванович прокинувся, каже, дай жменю насіння, здам на аналіз у Києві. У мене фізики знайомі є. Якраз цим займаються. Коли ж раптом автобус перестав заколисувати, зробив ривок і забуксував. Водій тисне на газ, машина ні з місця. Тепер уже всі попрокидалися, повиходили, радяться. Штовхати спробували, та де там? А вже ніч надходить, місяць червоний незмигним оком стоїть над лісом. Хоч би не позамерзали всі оцих заметах березневих, бо я в пальцях ніг давно зашпори чую. Будемо ждати, каже режисер. Може, якийсь заблуда їхатиме, візьме на трос, хоча навряд, вечоріє швидко. Посідали всі в автобус. Кому хочеться в зоні серед лісу ночувати? Кажуть, вовків повно. І холодно, чоботи мокрі. А мені відчуваю до моєї шури, як до того місяця. Хоч плач, дрижаки хапаю. Пальто весняне вогке, здається, і під комір волога заповзла, хоч би не захворіти. Водій простяг долоню ківшиком до Світланиного насіння, слідом за жінками і собі лускати почав. Недарма кажуть, що те заняття нерви заспокоює. Через кілька хвилин і обидва оператори, видать, плюнули на той стронцій та цезій у бабиному гарбузі. Смішно. Троє мужчин і дві жінки сидять протиночі у завмерлому автобусі з увімкненими фарами і лушпиння спльовують. Тільки режисер, як каже Світлана, правил радіаційної безпеки дотримується. Та й той з нудьги не витримав бойкоту. Делікатно так по-городському нігтями почав на сінини розколупувати гостинну бабу та Світланину компанійську вдачу нахвалювати. Отака у нас була луб'янська вечеря того дня. А скільки ще людей і подій вбере моя чорнобильська відпустка і дорога до Шури? Проїжджий камаз, який сподівався на те водій, витяг нас із халепи, а на ранок ще й чоботи не підсохли знову по конях. Олександр Іванович для наших чобіт ще з вечора свого уталіну не пошкодував, сам і намастив, як швець справний. Світлана всміхається розчулено, каже мені, пишайся, видатна людина тебе як королеву обслуговує. Оператори це еліта в зоні і на фронті. А мені так соромно стало, що не знаю, що воно за слово оте еліта. Приїду додому, треба не забути в Наталки спитати. Чогось мені чуєте, відколи я в Чорнобилі, все здається, що в роті якийсь присмак металу, сказала Світлані, а вона тільки руками розвела. І я чую. Зона, все може бути. У мене он весь час голова болить, і в Сашка теж, мабуть, тиск чи ще якась чортівня. Справді, я ж чула,
як вона вночі стогне крізь сон, аж плаче. Думала, може, сниться щось погане. А присмак металу, невже ото так пахне зона? Аж в носі лоскоче. А як же я скучила за справжнім запахом гарячого хліба, дотиком підсмаженої шкоринки паляниці, аби хто знав. Так за чоловіком не сумую, прости мені, Господи, як за своїм хлібозаводом, за роботою. Режисер тільки гмикнув, поглузував над нашим присмаком металу. Задумав дівчинку трирічну знайти, що в рідної баби все літо літує, а цей рік і на зиму лишилася. Мати її розлучена, костелянщею вахтами працює в Зеленому мисі, і поки квартиру в Києві одремонтують, ліпшого курорту, ніж зона, як і для моєї Шури, їй немає. Моталися другого дня від села до села, аж поки ту хату і дівчинку Маринку знайшли. А дитя худюсіньке, аж світиться. Господи, що тобі, вовчення? Людей боїться, не те, що камери. За рік нікого, крім двох дідів та трьох бабів, не бачив. Пес чорний кудлатий, дружок. Здоровий такий, вдвічі більший за Маринку. Ото єдиний її товариш і забава. Вона йому свою манюньку голівку ледь не в пащу підсовує. Качається з ним на підлозі. Наші чоловіки до дитини, і так, а воно з-під лоба дивиться, на руки йти не хоче. Бачу, режисер з Світланою вже очима розмовляють. Погралася вона з Маринкою в сороку ворону, ту, що кашу варила, поворожила на долоні пальцем, а тоді раптом свій срібний перстеник Маринці на пальчик одягає. Дитя аж засупіло носиком з цікавості, бачу, вже треться кошеням об коліна Світлани, мов би маму в ній признала. І розчесати себе Світлані дозволила. І сама молодій тьоті зачіску пробує робити. Візьми її на руки, просить режисер. Взяла. Маринка, видно, захист надійний відчула. Крадькома в півока на чужих дядьків та камеру роздивляється, а тим часом... Тепер на річку, де, мов, безлюдній касті, про куди живе село, гуляє з бабою по льоду тоненька, як свічечка, запнута хусткою по самі очі дівчинка, дитя Чорнобильської зони. Стіною стоїть очерет. Дуже скоро ця крига почне проламуватися. Я дивлюся на Світлану, вона бліда і пальці, зауважую, дрібно тремтять. Чого б то? Візьми її на руки, ледь чутно каже мені. Послухай, як вона дихає. Я ловлю Маринку, що ховається біля дверей, бо не хоче вдягатися, за Світланину широку спідницю. Притискаю її до себе. Господи, не лякай мене, крихітко. Крізь гострі, тоненькі реберця чути, якщо є сили, пташкою б'ється маленьке сердечко, і свистять на всі лади бронхи, мов цілий оркестр. Що ж воно вдихає тут, у колишньому поліському раю, це безвинне дитятко на мінному полі невидимої війни? Якось одразу вирішую, що без своєї старої, нікому не потрібної Шури в Київ не повернуся. Нехай хоч півроку їздитиму від села до села, хай хоч пішки сама пройду всю зону, я її знаю. Хоче смертю своєю покарати нас, не вийде. Від мирного атома я їй вмерти не дам. У селі Опачичі, на лавиці біля облупленого паркану, сидить, як цариця на троні, сива, бита життям, гостя з Києва. Подрузі у підбитій вітром куфайці, такій самій, як вона сама, старі й неприкаяні, хвалиться віщим сном цієї ночі. Чує моє серце мотю, шукає мене Галина. І діти там, мабуть, уже жаліють, що серця до мене не мали. Та я їй, як приїде, скажу. Ніколи. І не проси повернутися. О, а от і моя племінничка йде. Чого плачеш? Склероз у тебе вже чи що? Ти ж на кого свого п'яницю залишила? Дурна, чого ти попхалася в зону? Мало болячок? А мені збиратися нічого, а мотя нам на дорогу коржів напекла. Жінка у зоні. Повісті. Про що мовчить книга Йова? Моя слава пронеслась, як вітер, як хмара минулося щастя моє. Біблія. Книга Йова. П'яний від волі.
Він діловито драїв свої гудзики на бушлаті, а потім бляху з якорем на ремені, а дитя з завмерлим сердечко тримало підручне причандалля і сяяло всім небом своїх покруглілих від захвату величезних сіроголубих очей. Його звали Василь, а її Василинка. Вона мліла від щастя, що удостоєна честі бути помічницею. Молодий Шебайголова, менший брат її батька, відтрубив по війні 7 років на флоті і не раз, підмівши матроським кльошем набережну Севастополя та інших чорноморських портів, зрештою впав на голову молодій родині брата Андрія. Ультіпака ультіпакою. Красуня-невістка одразу вивела його на чисту воду, збагнула своїм розвідницьким нюхом, що парубок за флотським звичаєм морочить голови водночас кільком дівчатам, а тим часом в селі на Чернігівщині тужить за ним не одна бідолаха, а надто вчителька, старша від нього молодиця з синочком, коли б той не Василевим. Та повертатися до Надинівки після бурхливого ходіння по морям, по волнам, машиністові-турбіністу воєнно-морського флоту аж ніяк не кортіло. Бо що він там забув? Хіба хвости коровам крутити? Більш нема кому. Годі вже, що дурень дурним повернувся в село старший братан Миколай. Льотчик, розумаха, повний кавалер слави, що горів у літаку під Кенігсбергом. А впав у тещі на городі. От пристав у прийми до царівни, так по вуличному прозивали тещу. Та й пропав. Утопився в горільці. От білої гарячки ледве одволодали. А все оті щоранкові його 100 грамів горючого. Василь сам не дурень випити, та міру поки що знав. Геть напиватися йому було ніколи за парубкуванням. Василь подався на все літо до батька, спав залюбки на сіні та все більш по чужих клунях, а ледь благословлялося на світ, і над берегом білим прядовом плив клубочився в ранішній туман, він, мов той циган на посвит вітру, мов би звучало йому в ухах оголошенне матроське полундра, скочилося на долівку і з травинками сіна у русявому волоссі виряджався рибалити. Обливався до пояса криничною водою, покректував від холоду і втіхи і втирався самотканними або й весільними з вишитими квітками рушниками, що подавали їх різні дівочі руки. Втім, усі в кожної з однаковісінькими зелено-жовтими пучками і незмивною темною каймою під нігтями від зілля. Він випивав наче серце з півгладущика холодного з погребу молока, відтручував тепле жіноче тіло, що після солодкої ночі пахло тим самим духом перелюбу, і ще розхотіло горнулося до нього, та лови вітра в полі, поминай, як звали. Василь Молодецький збивав росу в лузі міцними флотськими черевиками. Ех, дружок, ех, Вася Васильок. Ця пісня достеменно про нього веселила Гульвісі душу ще тоді в Севастополі. Почув він її на своєму крейсері Ворошило у виконанні артистів Бунчика та Нечаєва і відтоді саме нею створював собі маршовий настрій у пішому поході. Між тим білі, відвиклі за час служби від землі ноги Василя, ніби самі мізкували собі на 2 стежки. Чи повертати до старухи і рибалити з човна між латаття? Черв'ячків він припас із вечора. А чи прямувати на ферму і на кручі спробувати спінінгом у Десні? Десь там під корчами верболозу занишкла молода щука і сміється з Василя. Ох, і виморчила вона його вчора. Молоді щуки вони такі. Василь блаженно усміхнувся сам до себе. І його широкий ніс і пухкі, як в дитини, розплямкані губи стали ще ширшими і пухкішими. З нижньої губи солоною цівкою засочилася кров. «От клята дівка!» – лайнувся Василь. «Казав їй, не кусайся, як собацюра, сказано з салага, і цілуватись не навчилася як слід». Рибалка вдалася на славу. Вертався додому з форсом, навмисне повільно. Забарою, щоб бачили тіпки і баби, який удатний з нього ловець-молодець. 2 велетенські щуки згідливо погойдувалися в такт його ході, а що вже лящі та підлящики у торбині, спробуй порахуй.
Дітлахи бігали за Василем, закохані і в нього, і в його смугасту тільняшку, бо вже не в одного, ще давніш, у пору його відпустки зі зразкової служби, побувала на стриженій голові омріяна Василева безкозирка. Так що й без молодецького улову він був для них герой. Біля пошти перестріла Василя Зотовна, колишня партизанська зв'язківка. Та така причепа, хоч крізь землю провались, каже: «Це я тобі, Васильок, погоду зробила для рибалки, хмари розігнала. Я це можу, тільки попроси. А ти не будь дурний, скажи своєму братові Андрію, хай тебе вчитись посила, а то сам у Чернігові на фізматі вивчився, а брати не вчені. Так і скажи Никифоровичу, що Зотовна йому наказувала, дарма, що він майор, та і я не дурна. Та не дери носа, слухай сюди, я в Києві у письменника Юрія Збанацького була. Ти хоч знаєш, що він наш земляк-партизан? Отож, казала йому про наших бандитів у сільраді, та й про тебе скажу. Однаково в Київ мені їхати, треба листа кому слід довести про тих шпійонів у міліцейській формі. Нікому діла нема до радянської влади, одна Зотовна про все за всіх думай. Та чого ти тікаєш, Гульвісо? Гей, странник! Вчитися тобі треба, хлопче, а не помолодиться гасати. Зотовна все бачить!» «Чу!» – Василь полегшено зітхнув, пришвидшуючи крок. Ледве вирвався. «Кажуть, Зотовну в війну німці спіймали, то дуже по голові били. Хворіла потім. Правда це чи вигадка, Василю байдуже, аби лиш от гріха подалі. Ще справді листа напише Андрію. Не встиг демобілізуватися, а вже навчителька-наставниця знайшлась. І хто? Зотовна. Та він і думати не хотів ні про яке майбутнє. Тут хоч би воленькою надихатись. А від вольниці Надинівської він і справді немов захмелів. Біля лавки побачив ще віддалік гурт дядьків. Усі разом загули, засмокали, роздивляючись улов. А Гезелок тут таки засперечався із старим Жевидяном. Наскільки потягне, більша щучиха. Жевидян гарний, як циган, і хлопці в нього такі. Блискав очима, гарячкував, стукав навколо Василя протезом, і чорно-синій його чуб вилискував на сонці, як воронове крило. «Ставлю пляшку самогону. Кіл з 12 буде», – підскакував Горобцем приземкуватий Гезелок. «Еге ж, за пляшку мой буде», – пританцьовував на одній нозі, підважуючи щучок Жевидян у синьому вицвілому гальфе і кашкеті з лакованим козирком. Кашкет з'їхав мало не на потилицю, і чорна чуприна тріпалася, як наживка над щучиськом. Підтяглися й дядьки, що сиділи на призбі біля пожарні, травили баланду, як підсміювався з них під неіснуючий русий вус Василь. Коли ж тут саме втрутився у спірку багатодітний, вічно заклопотаний, засмальцьований, все віда, жидок. По вуличному, звісно, так його прозивали, а щоб прізвище в селі було не густо, бо усім рідня, то ніхто не ображався і ніхто б не сказав, напевне, скільки у них у Надинівці тих йовенків, бо були серед них селюки, а були інші, хто насправді мельники, кузьменки, бондаренки, а хто ховрачі, бурнчуки, кубаї. От хіба що цумани та паливода, чи там макошинка, за цими цілковито суверенними, закоріненими в історії села прізвищами та прізвиськами, гуляли з покоління в покоління свої легенди, свої комедії, трагедії та сільські драми. Жидок потяг за лозину верболозу, на якій висіли мертві от такої привселюдної ганьби щуки, підважив і собі. І от, трутивши щасливо усміхненого, з розтуленим на всі зуби ротом надинівського дурника Оксениного Василя, що боязкий-боязкий, а свої 20 копійок устигав вставити, прицмокуючи, прорік до гурту. «Кожна по 9-10 кіло. Факт, коли хочете знати. Звісно. А заразом, звісно, і помогорич матросський. Тільки старий Жевидян згорда пересіпнув плечем та й пошкандибав до своєї хати. Коли ж на самих східцях сільмагу Василь раптом зашпортався і ледь не спіткнувся, мовби його магнітом притягло в другий бік. Він підвів свої голубі, як відквітаючий льон, такі ж, як у покійної матері очиська, і зустрівся з насмішкуватим поглядом примружених карих батькових очей. Дід Никифор,
сидів на призбі крамниці і навіть не думав підводитись до метушливої шантрапи та свого губатого рибалки. Мовчки спостерігав за синовою популярністю. Ось він досмулив скручену з газети, виключно з власного самосаду, цигарку, геть і бичка не лишив, аж здавалося, ті його жовті пальці зараз попече гарячою золою тютюну, і кинув синові, вже одвертаючи голову, у бік молочарні, за якою крита соломою якраз навпроти Живидянової, видніла їхня хата. «Ночуй вдома, а завтра косити їдем». Никифор та Маланка. Василь і Василинка. Дід Никифор, такий собі мовчкуватий надинівський філософ, устиг за життя не лише сімох синів народити. Єдина донька Галинка пішла на той світ слідом за матір'ю, царство їм небесне, а й збудувати млин. Вітряк. Хлопців треба було поставити на ноги, то й крутитися випало у дівцю, що тому Маркові в пеклі. На призбі гуляючи хліба не висадиш. І мололи те зерно бувало, що й до світанку, що не день. А влітку, ночі короткі, не встигнеш і доводити жінці намилуватися. Будував удвох із сусідом за хутором, майже за селом, щоб із вовчка люди користь мали. Так, мов би, знав Никифор, що син Іван саме там у прийми пристане, як виросте. Мізинок мізинком своє пекло за братів, що на фронті, отбув в'язним в Бухенвальді, а повернувся з неволі і з батьком не зжився. Заховався від молодої мачухи аж за ліс із пасіками. То, вважай, вітряк був на два села. А що вітри над яругами були чималі, то й мололося весело. Неподалік у проваллі глини були знамениті. То сільський люд із того користав. Перед трійцею долівки помазані, лепихою устелені, комин рівненько підведений, з-під сволока та з-під образів зілля пахтить. Васильки, м'ята, любисток, чорнобривці, дух райський, любо глянути. Знаменито молов його млин. А тож, коли б не так колективізація. Маланка, нова молодиця Никифорова, ціну собі знала, того й ніс дерла. Фартух чистенький підв'яже, хустечко було напне, і хоч знов під вінець. Відала, що Никифор заради неї хоч і вузликом зв'яжеться. Та хай що пообіцяє, зробить. Сини чоловіка повиростали, як ті дубки, хіба що менші, Василь та Іван, то був їхній старим клопіт. А ось і ті вже в пір'ячко вбрались, вилетіли з гнізда. Узяла вона собі онука-сироту, син бо її на фронті вбитий, а Гришак кучерявий і прижився у Никифора як свій. Та Василеві по правді й клопоту нема. Він на батькові статки рота не роз'являє. У нього брат у Києві в погонах, при самих золотих воротах світлиці як храм. То як невіщена сестра і подруга Ліля з ними живе, хіба ж йому, рідному мізинку, місця не стане? Хіба він, Василь, чужіший? Вони люблять його, а вже ж. Усі його люблять, і тут, і там, а найбільше ота ока та небога. Мала племінничка, що й назвали її, як Василя, Василинкою. Зараз і імен таких жіночих не стрінеш, хоч Василь тут признатися ні при чому. Та на честь матері невіщеної малу вередуху назвали, рідної баби, значить, яка в 33-му з голоду померла. Отож, люблять його брата, міркує собі Василь, та чи всі. Ота київська невіщена подруга з трьома інститутськими дипломами приданого. Дівуля давно вже на виданні. Хіба вона його селюка полюбить? Такої вченої ще в Василя не було. Красуні всякі були, навіть співачка з філармонії, а от такої розумної, маминої доці – ні. Чи не про його губу ягода? Селюк селюком Василь комплексував усією своєю ураженою гордістю через відсутність освіти. Брат і невістка голову йому прогризли, поки він закінчив вечірню школу. Що з того, що у всіх флотських табелях турбініста на крейсері мав він пристойні оцінки і грамоти та подяки командування за зразкову службу і успіхи в бойовій підготовці військово-морських сил? Що з того, що брат таки ввіпхнув його заочником на історичний факультет Київського університету? Василь дивився на цю витончену, здавалося йому зманіжену Лілю-лялечку, тато якої був великим ЦБ, директором цукрозаводу чи що, десь аж у Молдавії. Йому хотілося по-хлоп'ячому, точнісінько, як двієчнику в школі, що збиткується з відмінниці, аби довести свою зверхність, зробити їй щось на зло, смикнути за коси чи вилити
на найкращу сукню чорнило з чорнильниці. Заподіяти будь-яку шкоду, аби вона знала. Що знала? Ну, от що Василь до неї цілковито байдужий. Звичайно, це була брехня.